Ціни на готелі у Києві залишатимуться високими, доки не побудують більше нових закладів, вважають експерти. А для цього треба, щоб місто стало туристичним центром. Нині Україна посідає 7-е місце в рейтингу найдорожчих столиць Європи. Як привернути увагу іноземців, коли вартість проживання у нас більше, ніж у Парижі – складне питання. Одним з наших завдань є певна консолідована стратегія київських готелів, які мають не просто знизити ціни, скажімо, на вихідні дні, запропонувати не просто абстрактне відвідання Києва, а певні події, які треба просувати разом з іміджем Києва на світовому туристичному ринку. У середньому перепочити в київському готелі можна за 120-150 доларів за добу. Однак умови, які пропонують у наших закладах, значно відрізняються від того, що купуєш за ті самі гроші у Європі. Проте власників готелів це мало турбує. Кажуть, їхні клієнти переважно бізнесмени. Вони приїжджають на ділові зустрічі і торгуватися не будуть. Вони мають определенні командировочні розходи, якраз орієнтовані на європейські. И кому по статусу положено селиться в пятизвездочной гостинице, тот там и селится. Если человек хочет вместо трехзвездочного отеля, положенного ему по статусу, поселиться в пятизвездочной, значит он из собственного кармана платит эту разницу. Взагалі ціна на послуги готелів залежить від трьох основних факторів. Власне, собівартості послуг, співвідношення попиту і пропозиції та конкуренції. Остання у Києві грає чи не головну роль. Адже відкрити свій бізнес в Україні взагалі складно, а готельний тим паче. Вопрос починається з земельного участка. А це зробити в нашому місті дуже і дуже непросто. Во-первых, підібрати відповідний участок, провести все соответствующие согласования, а их очень много. Ну и, собственно, цена вопроса. До Євро-2012 у столиці побудували готелів на майже 1000 номерів. Однак суттєво на ціни це не вплинуло. Вони й досі не для людей із середнім статком. Тож залишається тільки чекати, коли на ринку все ж з'являться нові гравці. І завдяки конкуренції вартість відповідатиме якості послуг у закладі. Ілона Коуч, Андрій Ярковий, Нерухомість, UBR.